На початку жовтня в Ірпені по вулиці Соборній біля ТРЦ «Жираф» несподівано перекрили дорогу. Тоді Фейсбук був переповнений відео та фото кількагодинних заторів на вулицях Ірпеня та Бучі. Міська влада заявила, «Ірпіньводоканал» розпочав термінові ремонтні роботи. Минуло кілька місяців і результат ремонту тепер можна не лише побачити, а й відчути здалеку через нестерпний сморід. На цьому місці змінювали каналізаційний колектор. Поряд зі старим трубопроводом проклали новий. Але тепер усі нечистоти через виведену трубу зливаються у річку Буча. Місцева жителька Олександра Марченко скаржиться, що ремонтні роботи працівники виконали вкрай неякісно. Крім того, не вирішили проблеми із забрудненням річки Буча. Тут отакі колектори поставили, аби ви тільки бачили, воно жавалося. Ви бачите, воно люки. І зливають туди всю нечисть, от туди, в ту бучку, у річечку. Хочете, вірте, хочете, ні, хоч і зараз розкопуйте. Оце прямо по річці пустили ту трубу туди. Отака труба, як бочка. Нещодавно повідомили про злив стоків у річку Буча і мешканці житлового комплексу «Річтаун» в Ірпені. Каналізація їхніх будинків не підключена до центральної мережі. Тож, коли вона переповнюється, нечистоти виливаються просто бучанкою, яка тече неподалік. Коли нема КНС, тут просто переливна яма, в яку впадає майже тут безліч, да, квартир, безліч будинків. Тому часті речі, коли воно забивається, вона переливається. І, звісно, друге горе, що вона в бучанку туди витікає. Так? Ну, це, ну, як на мій погляд, це головне горе. 15 грудня мешканці «Річтаун» прийшли до Ірпінської міської ради на заплановану робочу нараду щодо зведення нової каналізаційної станції. Журналісти «Погляду» намагались теж потрапити на засідання і там заодно запитати про злив стоків у річку Буча біля ТРЦ «Жираф». Однак ірпінський міський голова Олександр Маркушин знімальну групу до кабінету не пустив. У нас робоча нарада без преси. Я попереджав. Але після завершення наради пан Маркушин говорити на камеру відмовився. Сказав, що він у коментарі погляду додати не буде. Про результати зустрічі розповів депутат Ірпінської міської ради Ярослав Куц. Він повідомив, що вдалося побачити лише певні робочі креслення, як в майбутньому має виглядати нова каналізаційна насосна станція. Є повідомлення про те, що все ж таки фінансування цієї нової побудови нової станції буде здійснюватися за рахунок чотирьох забудовників. Це у нас Оверко, це у нас Карпенко, Гейс і ще одного я не запам'ятав. А землю під нову цю КНС також нібито хтось має передати КП «Ірпіньводоканал». Та, як каже Ярослав Куц, вже зараз є певні сумніви у щирості таких обіцянок. Земля, на якій вона буде будуватись, вона ще не передана до КП «Ірпіньводоканал». Має бути передана там десь в січні, якщо передасть. І друга складова – це фінансування. Тому що це фінансування за рахунок забудовників, які нібито будували ці будинки. З одного боку це добре, з іншого боку, знову ж таки, задаємо питання, а чому забудовники не виконали ці технічні умови під час здачі об'єктів в експлуатацію? Орієнтовний термін завершення будівництва нової каналізаційної насосної станції – до березня наступного року. А що буде зі стоками, які зливають у бучанку біля ТРЦ «Жираф», поки невідомо. Адже, як водиться в Ірпені, проблему можуть не помічати руками, як і ухилятися від незручних запитань. Ігноруючи те, що чергова водойма в Ірпені на межі екологічної катастрофи. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».